Символічно у День добровольця в селищі Тересва місцеві волонтери передали на потребу ЗСУ 12 автівок та 3 мобільні лазні для наших захисників. Допомогу збирали 1,5 місяці волонтери разом з благодійниками та небайдужими жителями громади. Саме більше потрібно то внедорожники, джіпи, повнопривідні авто, так як там дорог немає, в чорноземі важко передвигатися. Но то, що купляють люди, на що донатять, є такі багато автівок, що хлопці за кордоном самі купляють. І що купляють, то веземо. Ремонтуємо, трошки підладимо і даємо. Веземо безпосередньо на передову. Скидають запити письмові, коли щось треба. Коли нагально, багато відправляємо нову пошту, що треба терміново. Купляємо, відправляємо. Це вже таке, коли збираємо вже поїздку. Тересянські волонтери – одні із найактивніших у Тячівському районі. Вони тісно взаємодіють з військовими та органами місцевого самоврядування та спільними зусиллями надають потужну підтримку силам оборони країни. Традиційно до формування допомоги долучився і благодійник з Мукачева. Тересянська громада спільно з волонтерами є найуспішнішими у напрямку волонтерства і допомоги Збройним силам України в Тячівському районі. Номер один. Взаємодія налагоджена з кожною громадою, з волонтерськими організаціями та напряму з військовими частинами. Кожна громада виконує різні свої завдання, які на них покладені згідно поставки мобілізаційних ресурсів та допомоги Збройним силам України та волонтерським організаціям. Кошти на допомогу збирають власноруч. Об'єднують зусилля заради спільної мети – підтримки ЗСУ. Лазні, що сьогодні відправлять на Запорізький, Харківський та Донецький напрямки, змайстрували місцеві майстри. Таких комплексів від місцевих волонтерів захисники отримали вже 7. Долучається до формування простий нарід, який допомагає нам, купляє автівки, купляє матеріали, волонтери місцеві, майстри, які ремонтують. Оздобляють. Як завжди, є парна, де хлопці можуть відігрітися, є душ, митися, пральні машинки встановлюємо, генератори, які зараз будемо догружати ще. Волонтери намагаються задовільнити потреби всіх батальйонів, які звертаються, але в першу чергу орієнтуються на ті формування, де служать уродженці громади. Зазвичай йдуть на 90% йдуть там, де наші місцеві, тому що місцеві хочуть підтримувати місцевих зазвичай. Іноді допомагаємо іншим підрозділам, які є, коли маємо можливість. Деякі з цих транспортних засобів відправлять на місце дислокації батальйону пані Оксани. Жінка з Тересви та виконує бойові завдання на східному напрямку фронту. З місцевими волонтерами Лелека співпрацює вже давно. Та зізнається, що односельчани неодноразово допомагали їй та побратимам. Хлопці з 2016 року, це як мінімум 9 автівок. Квадроцикл, який минулого року ще мені пригнали, і він врятував вже тисячі, не тисячі, але сотні життів врятував квадроцикл, дуже багато, 2 бані для мого батальйону. Хлопці взагалі для нашої бригади дуже багато роблять. І не тільки для нашої бригади, для Збройних сил. Це в нас Тересві. Нам потрібні моєму підрозділу, так як ми мінометна батарея, пікапи в основному, щоб можна міномети грузити. І зараз ми купуємо реби, вже купили 3 реба, збираємо кошти на 4-й радіоелектронний захист, який врятував вже теж не одне життя. Перед відправленням на фронт транспортні засоби традиційно освятили та благословили на захист наших військових. Боже благословення сходить справді на добрих волонтерів, на тих людей, котрі допомагають, щоб ці машини, ці автомобілі служили для добра нашої країни. Для добра того, щоб охороняти кожного з нас, які тут стоїмо, молимося, охороняти тих, хто приходить до Господа, просить благословення. Нехай справді Господь благословляє всіх наших воїнів, волонтерів, всіх тих людей, котрі допомагають тут на місці і за кордоном, щоб наша країна ставала незалежною. Щодня українці маленькими кроками впевнено рухаються до перемоги. Адже для її досягнення повинен працювати кожен – волонтери у тилу, а захисники – на фронті.